Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові». Майже 20% українців страждають на алергію. Вона є четвертою у світі за поширеністю. Цю хворобу нелегко діагностувати та лікувати. Детальніше про неї – наша розмова із головним алергологом обласного департаменту охорони здоров'я та лікарем-алергологом Хмельницької обласної лікарні Павлом Чорнобровим. Вітаю, пане Павле! Вітаю! Розпочнемо з того, що ж таке алергія та наскільки вона може бути шкідливою для нашого організму. Алергія взагалі – це підвищена чутливість нашої імунної системи до чужеродних речовин, хімічних або біохімічних, які не притаманні нашому організму і які можуть викликати ненормальний, підвищену імунну відповідь. Оце і є алергія. Є багато різних форм, деякі з них так загрожують життю. А інші просто призводять до втрати якості життя. А які є найпоширеніші види алергій? І які їх симптоми основні? Найбільше значення економічне, соціальне має бронхіальна астма, яка поширена десь в межах від 5 до 10% від всього населення світу. Тобто можете собі уявити, що в світі на бронхіальну астму тої чи іншої ступені важкості хворіє від 500 до 700 мільйонів людей. Також є алергічний нежить, сезонний або цілорічний, коли людина має алергію, наприклад, на там, березу, тимофіївку, полин. Також є алергія на епідерміс тварин, яка заважає багатьом любителям котів, собачок мати їх у себе вдома, тому що вони викликають негативні алергічні реакції дітей, у них самих. Так що це досить розповсюджений вид алергії. З кожним роком збільшується кількість хворих, у яких є медикаментозна алергія. Це пов'язано з тим, що люди стали вживати набагато більше ліків. Проблема особливо актуальна в Україні, де, не дивлячись ні на що, продовжується безрецептурний відпуск ліків. І часто пацієнти приходять і консультуються з фармацевтом, який взагалі не має освіти медичної. Отримують ліки, які абсолютно не потрібні. Це все накопичується і рано чи пізно викликає алергічні реакції, які стають все більше і більше розповсюдженими. Деякі з них можуть навіть загрожувати життю. А різні види алергії мають різні прояви свої, так? Звичайно. Наприклад, які це? Як можна розпізнати за симптомами, що це може бути алергія? За якими симптомами? 95% астми як такової – це взагалі алергічна астма. Тільки 5% не пов'язані з алергією. Тобто, якщо людина задихається, користується балончиком, то це майже завжди алергічна реакція. Те саме можна сказати про алергічний нежить. Набагато складніше, коли ми маємо прояви виключно шкірні. Там довести алергію не так просто, але теж існують певні види шкірних проявів, які характерні тільки для алергічних реакцій. Те, що якісь висипи, можливо, чи... Наприклад, є така назва у нас токсикодермія, да? Коли людина отримувала, до прикладу,
антибіотик пеніцилінового ряду. І в неї раптом червоніє шкіра на великих ділянках настільки, що ну, воно виглядає досить лячно. Це в своїй найтяжчій фазі може загрожувати життю. Тому ми її бачимо вже зараз з кожним разом все більше і більше. А чи правда, що алергія – це спадкова хвороба? Тільки частково. Тому що не існує гену, який би передавав за простими законами Менделя схильність до алергії. Існує, ну, це називається мультигенна спадковість. Якщо, наприклад, у батька є там 3-4 гени, які можуть детермінувати схильність до алергічних реакцій, а у мами 8, да? Ну, далі все випадково, і якщо всі 4 від тата і 8 від мами зійшлися в дитині, то вже буде 12. Ну, так не завжди буває. Може, жодного не зайти дитині. Ну, 12 – це вже критично багато для того, щоб почали розвиватися ті чи інші симптоми. Тому можна сказати, що спадковість має значення. Часто ми бачимо, що у людей, які хворіють на астму, на атопічний дерматит, на інші алергічні захворювання, діти також хворіють. Але не завжди. Тут все залежить від того, як, що дійде до дитини. А чому алергія може розвинутися в дорослому віці? Це, можливо, якесь послаблення імунітету, немає захисних якихось реакцій? Ну, ми ж говорили, що алергія – це навпаки, не послаблення, а посилення реакції. Тому говорити про те, що алергія виникла через послаблення, певно, що не варто. Чому може виникнути в більш пізньому періоді? Так, в основному і часто алергія виникає в перших там, 20-25 років. Але може виникнути і в будь-якому віці, правда, чим старше ти, тим менше це зустрічається. Чому так? Ну, відповіді на ці питання вчені працюють. Там. Це надзвичайно складне питання. Там. Імпресія гену і так далі, досі відповіді немає. Хтось має отримати Нобелівську премію. А от ви вже сказали, що зараз кількість захворюваних збільшується. Чи може бути причиною цьому стресу, який переживаємо зараз через війну, от такий непростий час? Стрес, так, да, він може мати до цього відношення, але не пряме. Тобто, якщо людина схильна до алергії, стрес може пришвидшити її розвиток, зробити її більш важкою в своєму перебігу. Але так, щоб стрес став безпосередньо причиною алергії, то навряд чи. Тому що стрес – це нервова система, а алергія – це імунна система. Абсолютно різні речі. А як якісно іде діагностувати алергію? Ну, в сучасних лабораторіях є дуже широкий спектр різноманітних обстежень. Єдине прохання кожному пацієнту не виконувати їх самому собі, тому що в багатьох випадках це буде просто витрата грошей. У більшості пацієнтів можна просто з ними поговорити, і цього достатньо. Алергологічне обстеження не завжди потрібне. Також найважливіші алергологічні тести ми виконуємо в межах Хмельницької обласної лікарні. А чому кажуть, що важко діагностувати часом буває алергію? Взагалі,
в терапії і в хірургії, взагалі в медицині таке буває, що важко діагностувати. Тому що симптоми різних захворювань переплітаються, і треба бути уважним до кожного прояву для того, щоб своєчасно побачити, особливо коли мова йде про рідкісні хвороби, це непросто. А може бути таке, що на перших етапах вона не має проявів, ця алергія, а потім вже якось накопичується, можливо, в організмі, а потім вже дає аж... Теж по-різному. Буває так, що так, да, прогресує алергічне захворювання. Буває, що воно залишається в стабільному стані і турбує людину сьогодні так, через 10 років так, і через 20 років так само. Чи потрібно, наприклад, кожній людині пройти якісь спеціальні тести, діагностику на те, які, чи можуть в неї бути алергія на певні? Ні в якому разі. Тільки якщо є вже якісь... Якщо ви маєте прояви схожі до алергічних, тоді вам показано обстеження. Я знаю, що наше населення дуже любить різноманітні обстеження. Такої практики немає в Європі, туди, куди ми йдемо. Існують протоколи. І за цими протоколами треба працювати кожному лікарю. Будь-яке обстеження, я звертаю увагу всіх, тому що це дуже важливо, будь-яке обстеження має бути обґрунтоване по протоколу, по симптомам конкретного пацієнта. Не можна просто призначити все. Тому що це дорого обійдеться. Сьогодні, в наші часи, коли кожен українець повинен рахувати гроші, щось для себе, щось для фронту. Чи можна повністю вилікувати алергію? Бо кажуть, багато людей, що її просто заліковують, знімають симптоми, але вона залишається в людини. А чи можна її вилікувати так, щоб вже... Ну, оскільки мова йде про імунологічне захворювання, то повністю вилікувати досить складно, але можна примусити імунну систему тривало мовчати. І це тільки медикаментозно лікується, так, алергія? Чи є якісь інші способи? Ну так, в основному це ліки, а також лікування самими алергенами. От зараз такий період цвітіння, весна, літо, коли люди страждають, які мають алергію на пилок і так далі. Що їм варто робити, щоб менше, легше переносити цю алергію? Наприклад, менше бувати на вулиці, чи якось частіше прати верхній одяг і так далі. Робити частіше вологе прибирання кімнат, які поради? Ну, взагалі-то пилок... Основних рослин, які викликають алергію, він настільки мілкий, що якщо ви будете займатися його ліквідацією, то у вас на це піде весь час. Він літає в повітрі в величезних кількостях, і уникнути його досить важко. Але, звичайно, якщо кімната закрита, там менше. А якщо ви вийдете в поле, де безпосередньо багато рослин, які виділяють цей пилок, ну, от зараз, то там буде гірше. Зараз місяць, п'ятий місяць зветься українською як? П'ятий травень. Травень, а чому? І трави цвітуть. Тому що цвітуть починають трави. Рости. Так. Тому що наша зелена трава зацвітає. Ми просто не бачимо як, тому що там немає квітів. Вона не приваблює комах. Вона знайшла інший спосіб розмножуватися. Вона випускає в повітря мільярди пилинок. З кожної може прорости така сама трава. Цей пилок висить в повітрі, викликає алергічні реакції. То тільки те, що лікар так прописав від цієї симптоматики, може врятувати людину, так? Так, так. Угу. А, наприклад, якщо алергія, ви вже згадували про неї, на шерсть тварин, і вона
то що тоді краще робити? Віддати тваринку, наприклад, родичам, чи також приймати якісь препарати, щоб позбутися симптомів? Ну, знову ж таки, вкотре я повертаюся до такого поняття, як фармакоекономіка. Існують ліки, алергени, регулярний прийом яких впродовж там 2-3-4 років може позбавити конкретну людину від алергії на кота або на собаку. Але на європейському ринку, відповідно на українському ринку, вартість цих препаратів складає приблизно 500-600 євро в рік. Треба витратити. А лікуватися треба, ну, 3 роки. Значить, людина має витратити під 2000 євро тільки для того, щоб у неї не було підвищеної чутливості до собачки або котика. Ну, хтось, я це розумію, любить ту собачку і того котика настільки, що погоджується на таке лікування. Але для більшості існує один єдиний виход. Це позбутися. Не заводити краще. Не заводити, так. Да. Ну, якщо у вас іменно алергія на конкретну там тварину. Да. А якщо, наприклад, алергія на лактозу, молоко і інші є такі фрукти, овочі, які викликають алергію, то їх краще не вживати, чи і тоді не буде проявів, чи також, можливо, щось приймати паралельно? Ну, не передбачено лікування алергенами для харчових продуктів. Чому? Тому що в більшості випадків відбувається, ця алергія з'являється на перший, другий, третій рік. І в більшості випадків відбувається природна гіпосенсибілізація. Тобто люди не знають, що у них є алергія, вони продовжують там пити молоко, їсти там курятину чи горіхи там, і так далі. І через деякий час організм пристосовується таким чином, що перестає реагувати на чужородний матеріал. Ну, це відбувається впродовж 2-3-4-5 років, так само, як і наше лікування алергенами. Але для того, щоб виключати будь-який продукт свого раціону, потрібно точно знати, що у вас є на нього алергія. А таке обстеження існує. Зараз сучасне останнє таке обстеження, доступне в тому числі українцям, називається «Алекс». В нього входить більше 280 алергенів, в тому числі велика кількість харчових продуктів. Якщо не зроблений такий тест, то ми не можемо говорити про харчову алергію за виключенням рідкісних випадків, коли люди самі кажуть, я навіть не можу зайти на кухню там, де смажиться риба. Так? То мені зразу стає погано. А так, то ну, довести, що от ви з'їли там яблуко і вам стало зле, довести, що це алергія, можна тільки лабораторним шляхом, і це обстеження, знову ж таки, не дешеве. У багатьох є алергія на пил. Чи правда, що це викликають її кліщі, які живуть в цьому в пилу? І як їх можна позбутися? Можливо, якісь препарати такі, чи засоби, які їх вбивають? Ну, препарати такі існують, але мова йде про кліщів мікроскопічних. Родичі павуків, вони настільки маленькі, що ми їх не бачимо. Вони є на тілі кожної людини. Якщо сказати по-простому, вони тут живуть разом з нами. Все життя. Тому їх можна вивести одноразово, але через короткий проміжок часу вони знову туди набігають, тому що на нашому тілі їхня специфічна їда. Злущений епідерміс. Вони ним харчуються. То, наприклад, якщо є якийсь апарат, який очищає повітря, він їх не вбиває, так?
Чи вбили? Ну, це дуже складна історія. Я ж вам скажу, це все рівно, що черпати воду з човна, в якому є дірка. Ну. Майже неможливо зробити, так? Ну, то ж так, да. Ну, на якийсь, звичайно, якщо ви чистоплотна хазяйка і ви наводите порядок в своїй квартирі, у вас немає старих речей, які безкінечно валяються по різним куткам, там мало м'якої меблі, часто робиться протирання, вологоуборка, пилосос, сучасний і так далі, у вас концентрація цих кліщів буде менша. Але вони будуть все рівно. А як щодо рідкісних видів алергії? Наприклад, є алергія на воду, після, наприклад, після попадання під дощ може вона виникнути, чи на червоне м'ясо, через укус кліща може бути така алергія. Можливо, в світі якісь нові види алергії зараз є такі рідкісні? Ви чули? Ну, є, звичайно, що є рідкісні види алергії, але вода до них не відноситься, тому що я з самого початку сказав, що алергія – це підвищена реактивність імунної системи до хімічних, біохімічних речовин, невластивих для нашого організму. Вода, наш організм складається там на 90% з води, тому алергії на нього не може бути. А реакція на воду залежить від того, можливо, вона була холодна чи гаряча. Це не специфічна реакція. В кожному конкретному випадку ми розбираємося, даємо пораду, що робити. Частіше всього це кропивниця, вона так і називається, аквагенна кропивниця. Але вона до алергії не має жодного стосунку. А чи є такі хвороби, які виникли як наслідок після алергії? Як наслідок після алергії? Ну, да, може бути. Якщо алергічне захворювання має хронічний характер, то воно буде впливати на інші органи, системи. Що бронхіальна астма погано лікується, і людина хворіє 15, 20, 30 років, то одним з наслідків буде вплив на серце, формування вже захворювання серця, яке не може прокачати нормально кров через легені. А чи є профілактика алергії? Можливо, якісь ваші поради? Як не захворіти? Немає такого, напевно, що як не захворіти на алергію? Ну, профілактика, якщо ви поставили за мету зменшити вплив найбільш відомих алергенів, от те, про що я вже говорив, якщо у вашій квартирі або будинку хазяйка слідкує за чистотою, то вірогідність виникнення алергії на кліщів домашньої пилюки значно зменшується. Інші види алергії важко, дуже важко попередити, тому що ми не можемо зупинити пилкування берези або тимофіївки. Вони теж тут живуть, знищити їх неможливо. Нема сенсу. Це так, як колись Мао Цзедун знищував горобців. А що порадити тим, хто вже страждає на алергію? Відповідальніше, можливо, ставитися до лікування? І чи буває таке, що от вже кажуть, запущена форма якоїсь хвороби? В алергії таке є, що... Є, ну, є, звичайно. Інколи люди тривало займаються самолікуванням, допускають масу помилок, приходять з запущеними захворюваннями, особливо це стосується шкірних захворювань, різних видів екземи. Інколи приходять настільки запущені, що важко їх потім відновити. Не варто займатися самолікуванням, одразу треба звертатися до
кваліфікованих фахівців. А якщо в людини є кілька видів алергії, її потрібно лікувати різними препаратами, чи це як так. її суміщати? Це в так, так. Якщо є різні види алергії, інколи таке зустрічається, треба лікувати різними препаратами. І ми вже говорили, що це з дитинства, ця хвороба може бути спадковою. То хворіють найбільше діти чи дорослі? Чи в якому віці хворіють найчастіше? Частіше хворіють діти, але ну, я би сказав навіть так, діти та молоді люди працездатного віку. Угу. Після 50-ти зустрічається все ж таки менше. Я вам дякую, Павле Миколайовичу, за цікаву і корисну розмову. Бажаємо, щоб менше у вас було хворих на алергію. А глядачам бажаємо бути здоровими. До наступних зустрічей!